У Криму працювала українська диверсійно-розслідувальна група, яка готувала теракт. Таку зухвалу інформацію оприлюднили у Росії після того, як співробітники ФСБ затримали на території Криму Євгена Панова, за їх версією, нібито диверсанта. В Україні в адміністрації президента усе спростовують і додають, що раніше Євген Панов воював у зоні АТО. До затримання був волонтером та членом виконкому Енергодарівської міськради. Та майже два тижні тому за невідомих обставин Євген опинився на території окупованого Криму. І досі рідні затриманого не мають жодної інформації про Євгена. А адвоката Євгена Панова до свого підзахисного не пускають. Дії Росії є незаконними. Якраз не допуск адвоката до затриманого – це чітко свідчить про те, що знов і знов вже не в перший раз порушуються як норми міжнародного права, так і норми навіть російського права. Правозахисники кажуть, відомо тільки те, що Панов нині у Сімферопольському СІЗО. Його часто викликають на допити і не виключено, що над ним знущаються. Тому на рахунку кожна хвилина. Ми подали заяву про зникнення, слідчі не виходять на зв'язок. Адвокат в Україні намагається достукатися навіть до українського слідчого, і навіть цього йому не вдається. В МЗС України Євгена Панова та ще двох затриманих у Криму Андрія Захтая та Ридвана Сулейманова прирівнюють до політв'язнів Кремля. І в міністерстві вже докладають чимало зусиль, аби визволити та надати необхідний захист усім незаконно затриманим українцям. З наступного тижня у нас буде діяти саме тут в МЗС спеціальна платформа, де будемо взаємодіяти ми, де будуть взаємодіяти неурядові організації, і де разом з нами дуже тісно, як спеціальні представники МЗС будуть працювати Гена Афанасьєв і Юра Луценко. І ми разом будемо координувати процес допомоги і звільнення політичних в'язнів. До того ж, до роботи по звільненню політв'язнів хочуть залучити вже звільнених Афанасьєва та Яценка. Мовляв, спільно з ними робота буде значно ефективнішою. Ми не можемо сказати, що звільнять одразу всіх, але, наприклад, наші перемовини з омбудсманом показали, з Російської Федерації, показали одну просту річ. Коли нема політичної складової або нема представництва інтересів держави, а виключно йде мова про долю людини, набагато простіше. Проте досі виникають питання, як саме українці потрапили до рук ФСБ. Один із них, зокрема Євген Панов, проукраїнський активіст і ветеран АТО, який, запевняють родичі, у жодному разі до окупованого півострову не поїхав би. І який до розвідки аж ніяк не причетний. Вони стверджують, його викрали росіяни, переправили у Крим і вже там інсценували арешт. Добре було б, щоб правду з'ясувало слідство, та й українські правоохоронці досі мовчать. Хоча правозахисники надіслали вже дві заяви до поліції про зникнення людини та заяву до прокуратури Автономної Республіки Крим про незаконне ув'язнення людини.